Російський ракетний корабель «Серпухов», який, за даними ГУР, був виведений із ладу на Балтиці ще 7 квітня, не брав участі в російсько-українській війні і через втрату частини Чорноморського флоту Російської Федерації розглядався для перекидання в Чорне море. Про це повідомив речник розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Враховуючи втрати Чорноморського флоту, такі сценарії компенсації розглядаються ворогом, оскільки це той напрямок, де Росія змушена постійно погрожувати і НАТО. Але перекидання суден досить ускладнене. Зрозуміло, що Туреччина не пропускає військові кораблі. Інші шляхи логістичні існують, але вони складні і довгі. У будь-якому випадку розширення фактично театру бойових дій для російських флотів – це добрі новини. Юсов додав, що те, що «Серпухов» вигорів, означає, що судно залишиться на плаву. Але сучасне обладнання технологічне виведене з ладу, пошкоджене, і відремонтувати його буде не так швидко. Принаймні те, що там пропагандисти, як завжди, зазвичай зазначають, що все їм вдасться знову ж таки швиденько полагодити, що насправді немає там проблем у них, знову ж таки не відповідає дійсності. Та ми звикли з вами вже до того, що російське вище керівництво, військове зокрема, а також всі рупори Кремля, вони постійно спотворюють факти, вони постійно брешуть, і роблять вони це виключно задля того, щоб там на болотах у них росіяни то не панікували, тому що і також росіяни читають телеграм-канали та різні інші інтернет-видання і, зокрема, пишуть про те, які, власне, я вже не раз сказала, їхні там військові кореспонденти, що проблеми у росіян є. Попри те, що російська влада усіляко намагається їх замовчувати, але не вдається. Тому, як бачимо, все ж таки у них там найближчими днями буде ще більше істерик з цього приводу. Тим часом ми ж давайте поговоримо зараз вже не про те, що, власне, відбувається на болотах, бо нам байдуже до них, нам просто подобається, коли у них там все горить, вибухає, плаває, як ми бачили останніми днями. Але давайте будемо говорити про більш важливі речі, зокрема про ті, що стосуються зараз безпосередньо нас. Тож зараз детальніше про те, що у Сполучених Штатах Америки пригрозили санкціями китайським банкам, які працюють із Росією. Китайські банки, які сприяють експорту до Росії товарів військового і подвійного призначення, таки можуть стати об'єктами американських санкцій. Про це заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єлен. Тож під час прес-конференції в Пекіні після завершення 4-денного візиту до Китаю, під час якого вона зустрічалася з прем'єром Державної ради Лі Цяном і іншими, до речі, високопоставленими китайськими представниками, Єлен навіть заявила, що вона мала важкі дискусії з питань національної безпеки. І також сказала і висловила занепокоєння щодо підтримки китайськими компаніями російського військово-промислового комплексу. Так от, за словами Єлен, вона наголосила на тому, що китайські компанії взагалі не повинні надавати будь-яку матеріальну підтримку військовим зусиллям Росії. Інакше вони зіткнуться зі значними наслідками. І вона також ще раз попередила, що будь-які банки, які забезпечують значні транзакції, пов'язані з постачанням до Росії товарів військового чи подвійного призначення, викликають ризик американських санкцій. Про це вона також, нагадую, розповіла. В свою чергу, представник китайського МЗС заявив у відповідь, що Сполучені Штати Америки просто намагаються очорнити нормальні міждержавні відносини між Росією і Китаєм. І що вони взагалі не повинні завдавати шкоди законним інтересам китайських компаній. Ось так от. До речі, заяви Джанет стали одним із найпомітніших публічних попереджень Сполучених Штатів на адресу китайських компаній. Я просто нагадаю, що ще на початку минулого року держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен також оголосив про те, що Китай надав Росії нелетальну допомогу і розглядає можливість надання летальної зараз допомоги. З того часу Сполучені Штати Америки запровадили вже санкції проти кількох китайських компаній за порушення заборони на експорт до Росії товарів, які можуть використовуватися у військовому виробництві. Та бачимо поки що вся ця історія з санкціями буде ще тривати.